Кожного року для нас свято, тому що до нас приїжджає надзвичайна група. Це кримські татари з Криму. Надзвичайно багатогранні особистості, кожен з яких вміє, знає, цінує своє коріння. Вони неймовірно танцюють, неймовірно співають, вони закохують у свою культуру. Взагалі кримсько-татарська культура, вона є унікальною і особливою. І в мене вже як мінімум 2 роки особливе ставлення до її носіїв. І кримсько-татарські діти, з якими я маю можливість спілкуватися на таборі, це таке суцільне сузір'я талантів. Здесь я сдружилась с крымскими татарами. Мне очень нравится их культура. Я теперь знаю, как выглядит их флаг, что вот это вот тамга. Я выучила их песню «Hey Güzel Kırım». «Мен bu yerde yaşamadım, yaşlığıma doyamadım, vatanıma hasret oldum, ey güzel Kırım». Но благодаря этому лагерю я познакомилась с крымско-татарскими девочками и мальчиками, и они дали мне возможность вспомнить ту атмосферу, которую я видела давно. Мен бұл лагерьні бек бекендім. Мұнда тек келгенде ойлы мирахлы жығыны атты тасаввур етмедім. Мен бұл лагерьге бірінші кере келдім. Мен бек бекендім насыл бұл халық біздің қаршылады. О дінледілер біздің ойынларымызны, герларымызны, ve біз қуанып ағладымыз.